Вітаю вас, друзі! Мене звати Сергій Стерненко, і сьогодні я хочу вам розповісти про те, як проходило чергове судилище наді мною по справі мого самозахисту, як прокурор знищив сам себе та ніс абсолютну маячню, і як пропагандисти з каналу Медведчука вили від того, що не могли повноцінно брехати. Підпишіться на канал, якщо досі цього не зробили, і підготуйте свою психіку, тому що те, що ви далі побачите, інакше як словом треш назвати не можна. На суд по особливо небезпечному мені нагнали стільки поліції, Національної гвардії та судової охорони, що, як я вже казав раніше, цими силами можна було звільнити декілька міст на Донбасі. Ви бачите, що тут дуже багато сьогодні поліції, ось беркута стоять. Тут іще. І ще Беркут. Тут іще Національна гвардія. Я підозрюю, що це ще не всі, що будуть ще резерви десь тут поруч знаходяться. Тільки на цьому фото я налічив 19 одиниць техніки поліції та Національної гвардії, і це далеко не всі. Загалом все було більш-менш спокійно. Людей пускали в залу судових засідань. Судді навіть заслуховували частину поручителів. Поліція так масово не порушувала наші права, як це було до цього під Шевченківським судом, а Беркут навіть не гамселив нікого ногами. І я впевнений, що такі зміни в поведінці суду та поліції – це завдяки вашій активності, завдяки тому, що ви боретесь, завдяки тому, що ви не мовчите і щоразу приходите на ці чортові судові засідання. Дякую вам. Окрема подяка львів'янам, які організували акцію солідарності, та харків'янам, які теж вийшли на протест. Дякую і тим, хто приїхав з Одеси, з Дніпра, з того ж таки Харкова, з Вінниці і з інших міст. Дякую всім, хто витратив час на те, щоб прийти на це судилище. Це дуже важливо. Ви захищаєте вже не лише моє право, а наше загальне право на самозахист. Наше право жити в нормальній країні. Але крім нормальних людей, на судилище прийшли також і пропагандисти каналу Медведчука ЗІК. Але у них щось пішло не так, і вони були змушені ось отак от сидіти в оточенні Беркуту. А потім вже знімали трансляцію з підсуду і дуже скаржились на фашистів та радикалів. З контентом нашого телеканалу, судячи з усього, вони просто не знайомі і наполягали на тому, що буквально ведучі кажуть, що називають точніше Стерненка вбивцею, хоча ми так не говоримо. Чому це ми не знайомі із контентом телеканалу ЗІК? Ми якраз дуже знайомі із цим контентом і з тим, що несуть ваші проросійські ведучі. Я нагадаю, що це одеський радикал став відомий після ситуації, яка сталася 24 травня 2018 року, коли зарізав жителя Чорноморська Івана Кузнєцова, батька 3 дітей. У травні 2018 року той зарізав перехожого в Одесі. Навіть прокурор, який фабрикує проти мене обвинувачення за вказівкою Венедіктової, визнав, що на мене було вчинено напад, але пропагандисти кажуть, що це був просто перехожий, батько 3 дітей. Звісно ж, я просто такий неврівноважений і нападаю на людей біля свого будинку. До цього, мабуть, і я ще сам в себе стріляв, і ще до цього, мабуть, я сам себе бив битою із вставленими лезами. Але припустимо, що, можливо, дійсно під судом нічого поганого ці пропагандисти не казали. Давайте подивимось фрагмент, який вони самі виклали у YouTube. Доволі багато людей саме молодого віку, можна сказати, школярів. Ви можете побачити, от одна людина підходить, і ви бачите, вже автоматично люди збираються навколо мене для того, аби от зірвати включення. Як ви і сказали, зокрема, я продовжу, так? Бачите, одні школярі прийшли, наприклад, от чоловік, який підходив до пропагандиста і казав йому про те, що він бреше, це школяр Рома Сініцин, йому 34 рочки, і він мав би бути вже десь у 28 класі. Тому що іноді те, що ви заявляєте про те, що ми показуємо в ефірі, зовсім не відповідає
відповідає дійсності, тобто ви не дивитесь, маєте якісь обривки інформації, в цьому звинувачуєте журналістів, і відповідно через це виникають конфлікти. А ще пропагандисти скаржились, що їх катували музикою. Чути музику просто дуже добре, і така добірка музична, знаєте, підібрана для того, щоб басів було побільше. От зараз гучніше зробили, напевно, вже дивляться наш ефір. Так, а що це за треки? Це просто музика, чи там є ще й слова? І для чого це? Це такий психологічний ефект? Чи це так розслабляються всі? Розіп'яли бідненького хлопчика, взяли прямо на басах і повісили. Тепер перейдемо до прокурора. Коли в першій інстанції ми виступали по декілька годин, усі доводи прокурора у відповідь зводились лише до одного слова. Цього разу прокурор згадав, що він знає більше, аніж одне слово, і почав говорити. Краще б мовчав. Я вважаю, що ці висновки для сторони захисту є наче кістка болю. Стверджую, що вони не суперечать один одному, а доповнюють один одного. Висновки експертиз, про які говорить прокурор, і що вони нібито не суперечать одна одній, а навпаки доповнюють одна одну, це висновки щодо мого нападника Івана Кузнєцова і щодо того, як він отримав свої поранення. Одна з експертиз каже, що він отримав поранення у горизонтальному положенні, тобто коли лежав. А вже інша експертиза каже, що він отримав поранення у вертикальному положенні, тобто коли він стояв. Дійсно, яка тут може бути суперечність? Я звернувся з листом до експертів Київського міського клінічного бюро судово-медичної експертизи з проханням надати роз'яснення відповідно до частини статті 69 КПК України. Прокурор звернувся до експертів, щоб вони зробили експертизу на основі раніше зроблених експертиз, які були зроблені на основі раніше зробленої експертизи, і от експерти сказали, що ці висновки одне одному не суперечать насправді. Дуже переконливо. Стороною захисту стверджує, в експертній формі вказується, що вказаний ніж Стерненко придбав в магазині «Ібіс», так? В місті Одесі. У нас є відповідь, і вони містяться в матеріалах провадження, проте з магазину «Ібіс» офіційно, що в таких ножів вказаний магазин не продавав взагалі. Прямо під час судового засідання я відкрив браузер і знайшов, що ніж, яким я захищався, продавався і в магазині «Ібіс», і в магазині «Розетка», і він був абсолютно у вільному доступі. Питання, як Стерненко купив ніж в цьому магазині, є загадкою. Яка ж загадка? Таємниця сторіччя прямо. Де ж взявся той ніж, якщо він продавався у вільному доступі? Мабуть, я його сам викував. Шановний суд, ми надали суду першої інстанції і у вас в матеріалах зараз є ось цей висновок комп'ютерної експертизи сайт «Ібіс». Це достеменно підтверджено, що вони на своєму сайті свого магазину продають такі ножі. Продавали ось сайт «Ібіс». Але прокурору на всі ці доводи плювати. Він усе одно каже, що ніж, яким я захищався, є холодною зброєю, попри те, що є дві експертизи, які кажуть, що ніж не є холодною зброєю. І ці експертизи проводив експертний центр МВС. Йдемо далі, і тепер моя улюблена частина про ризики. Коли людині обирають запобіжний захід, у моєму випадку це домашній арешт, то мають існувати певні ризики, яким ніби як треба запобігти. Наприклад, це може бути ризик переховування від слідства та суду, або ризик впливати на свідків та потерпілих і так далі. Так ось, коли був суд першої інстанції, коли мені тільки обирали запобіжний захід, прокурор казав, що ризики існують, зокрема і тому, що ще не завершили досудове розслідування. За день до судилища в апеляції досудове розслідування завершили, що також, до речі, є порушенням мого права на захист, і не лише, але це інша тема. Так ось, прокурор намагався обґрунтовувати ризики виключно тяжкістю покарання, яке мені загрожувало, а не якимись фактами чи якимись даними, які могли б свідчити про те, що дійсно такі ризики існують. Чим підтверджується наявність цих ризиків? Тому що сторона захисту весь час говорила, що ці ризики лише зазначені як клопотанні
так і в ухвалі слідчого судді, але на їх підтвердження не надано ніяких фактів чи По-перше, це доказів тяжкість. їх існування. По-перше, це тяжкість інкримінованого інкримінованих студентів кримінальних правопорушень. Що ж іще придумати? Може, треба було сказати, що Стерненко може полетіти на Марс? Просто заперечую. І знову він обґрунтовує тяжкістю. Вже Сергій з посиланням на практику ЄСПЛ сказав, що навіть проти України справи, це Москаленко, Прокопенко, Хайреддінов, вони всі кричать про те, що не може суто тяжкість кримінального правопорушення лягати в обґрунтування ризиків. Так, дійсно, практика Європейського суду з прав людини говорить про те, що не можна обґрунтовувати ризики виключно тяжкістю покарання, яка загрожує людині, якщо її визнають винною. Але, слухайте, яка практика Європейського суду з прав людини, якщо є вказівка від Венедіктової? Дивіться, по Стерненко підозра буде в будь-якому разі. У підсумку судді відклали засідання аж на тиждень, і продовження буде об 11-й годині 3 липня в Київському апеляційному суді за адресою вулиця Солом'янська, 2А. Там будуть заслуховувати поручителів, які вже подали заяву про бажання взяти мене на особисту поруку, але якщо ви також хочете це зробити, то можете теж прийти в суд і подати відповідну заяву, а бланк для подачі такої заяви буде в описі до цього відео. А вже того ж дня буде найважливіше судове рішення, яким визначиться, чи буду я на волі, чи буду і надалі залишатись під арештом. Коли судді відкладали розгляд, то вони сказали, що вже і робочий час закінчується, і попереду свята, День Конституції, треба їм вже їхати. І знаєте, вони поїхали, десь там, можливо, відпочивали, десь поїдуть святкувати День Конституції. Класно їм, а я всі ці дні буду знаходитись вдома під арештом. І ще одна дуже важлива тема, про яку я не можу не сказати. Учора перед судовим засіданням до мене підійшов адвокат Юлії Кузьменко і передав від неї ось отакий малюнок і лист. Частину цього листа я маю вам процитувати. «Естафета дійшла і до тебе. Малюнок малювала, поки дивилась твоє судилище, тому чесно віддаю. Самотність та відчуття пожежі, що розгорається. Що ж, система вчергове увійшла в круте піке із суїцидальною впертістю, кидаючи невинних за ґрати в'язниць або домашнього арешту, допускаючи помилку на помилці, а потім іще й кажуть, що ми дестабілізуємо країну. 3 липня буде судилище наді мною, а вже 4 липня на наступний день о 12:00 в парку Шевченка в місті Києві буде акція 200 днів брехні. Акція за свободу Антоненка, Кузьменко та Яни Дугарь. Це акція за нашу із вами свободу. Прийдіть туди. Це дуже і дуже важливо. Посилання на івент буде також в описі до цього відео. Вони намагаються нас залякати. Вони намагаються закрити нам рота. Вони думають, що терором нас можна зупинити. Але вони не розуміють, що насправді вони почали війну, яку вже програли. Війну із громадянським суспільством. А громадянське суспільство в Україні набагато сильніше за продажних суддів та кордони Беркуту. Ми сильніше за них, тому що над ними панує страх, а за нами, друзі, правда. Все тільки починається, і ця боротьба зробить нас сильніше. Тому давайте будемо солідарними і будемо боротись один за одного. Тому що не вони, а саме ми і є Україна.